Степанецька громада, що у Черкаському районі, надала військовій частині субвенцію у сумі 630 тисяч гривень для придбання засобів радіоелектронної боротьби, а також закупила і передала армії 30 безпілотних літальних апаратів. Дрони загальною вартістю 547,5 тисяч гривень придбали в межах програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2024-2025 роки. Про це повідомили на сайті Степанецької громади.